Новий рік за місяць. Лісівники розпочали заготівлю ялинок. Щоправда, масштаби, кажуть, вже не такі. Якщо в довоєнні часи лише на Дніпропетровщині реалізували близько 20 тисяч сосен, а торік продали лише 2 тисячі. Нині ж сподіваються реалізувати 7,5 тисяч. Паралельно триває і відновлення лісу. Фахівці Східного лісового офісу мають план посадити майже 16 мільйонів нових дерев. І це наймасштабніша висадка за останні 30 років. З лісництва Дніпропетровщини повернулася моя колега Олена Мендалюк. Тож, скільки цього року коштуватиме новорічна ялинка і як контролюють вирубку? Про все це у її матеріалі. Ось бачите, я говорю, це в прошлом році була зрубана на новорічну кампанію. Це в цьому році посажена. Ми возобновляємо. Оце ще це в прошлом році було посажено. В прошлом році, навіть в позапрошлом році. Воно ще через два роки якраз буде 1,5 метра, вже можна буде їх убирати. Лісничий Обухівського лісництва Юрій Зідра показував одну з плантацій, де вирощують сосни, звичайну та кримську. Обикновена сосна, у неї хвоя, вона розподіляється по хвої і по корі. Хвоя у неї від 5 до 7 сантиметрів длина хвоїнки. У кримської сосни хвоя достигає від 10 до 15 сантиметрів. Це така культура, вона буде і до марта місяця стояти. Розповідає, аби із саджанця виросло двометрове дерево, потрібно більше 5 років. За рік сосна дає приріст в середньому 0,5 метра. От маленький приріст, бачите, який приріст невеличкий, 20 сантиметрів, потім трошки більший, а потім ще більше, в цьому році ще більше. От я вже на другий год оцю вже не оставив. Вона вже на наступний рік буде така 2,5 метра, вона здорова, вона не треба тут уже. Пускай вже діти ростуть, хай підростають діти. На новорічний продаж в Обухівському лісництві готові віддати до 600 дерев. Аби тільки, кажуть, попит був, він значно знизився, розповідають у Східному лісовому офісі. До військових дій тісна реалізація близько 20 тисяч, то в минулому році ми різко зменшили, це була реалізація 2 тисячі. В цьому році ми плануємо реалізацію 7,5 тисяч. Цьогоріч вартість новорічної сосни буде вища, ніж торік. Десь на відсотків 20, кажуть лісівники. За рік подорожчала електроенергія і пальне. А це чи не найбільший показник у собі вартості. Вік від 5 і далі років. Вартість буде середня від 180 гривень до 2400, в залежності від висоти дерева. А ще потрібно вберегти ялинку від браконьєрів, розповідають лісівники. Для цього спільно із поліцією проводять патрулювання. Але охочих безкоштовно отримати новорічну красуню навіть під час війни вистачає. У нас тільки бой починається з браконьєрами, з нелегальними чорними лісорубами по поводу новорічних ялинок. Як Новий Город наступає, у мене така пословиця: не родись красивою, родись щасливою. Як родилась красива ялинка, так і спиляли. Були, знаєте, як називати, їх вандали. Вони ламали верхушки. Це на ікебани. Заготівля новорічних дерев стартуватиме за тиждень другий. Найбільші плантації у небезпечній зоні – Нікопольському та Синельниківському районах, які щодня під обстрілами. Заїхали в Марганець, там, де подивились, де посадка, де ми плануємо рубати. Ну, якщо через 2-3 кілометри бачимо позиції наших ворогів. Скажи, будь ласка, дуже складно. І вже привикли до того, вони вже бачать, вони вже чують по взривам, де що, і можуть бути тікати. У Східному лісовому офісі водночас триває створення нових лісів. Планують висадити 16 мільйонів саджанців. Це перша така масштабна висадка за останні 30 років. Плануємо садити 1 мільйон сосни і 540-560 листяних порід. Я думаю, що ми збережемо ліс. Це саме святе. Лісівники сподіваються, що коли саджанці підростуть в Україні, вже буде мирне небо і в кожному домі на Новий рік стоятиме новорічна красуня. З Дніпропетровської області Олена Мендалюк, Ярослав Засоба, подробиці телеканал Інтермарафон, єдині новини.